Одна із 13 вулиць, яку перейменували в Тернополі – Танцорова. Відтепер, відповідно до рішення сесії міської ради, її назва – Старий Поділ. Так ця вулиця називалась колись. В одному із будинків на цій вулиці більше 50 років живе тернополянка Анна Міляновська. Я привикла до тої назви вже за 50 чимось років. З одного боку, трошки не хочеться міняти, а з другого – така ситуація, що, мабуть, треба. Для мене просто Танцорова, воно не значить щось таке, знаєте, антиукраїнське. Був Танцорова, від слова танцювати, скажімо так, трошки звиклась до того. Буде важко трохи звикати, але... Вулицю Живова перейменували на Торговиця. Цю назву зафіксовано на кількох мапах міста, зокрема 1937-38 років. Мешканка одного з будинків на цій вулиці Богдана про нову назву каже. Знаєте, зараз дуже підходить та Торговиця, бо в нас вже не вулиця, а базар. Торговиця саме стояща. На кожному кроці щось продають. Так що, може, якраз і зараз злободенна назва. Може, не всім подобається, але як є, так є. Також перейменували ще 11 вулиць. За це проголосували 37 депутатів міськради. Ще вони змінили назву парку Топільче на Сопільче, а теплохід «Герой Танцоров» перейменували на честь засновника міста Яна Амора Тарновського. Обговорення щодо перейменування вулиць, які мали російське походження, тривало майже 3 місяці. До комісії, крім працівників міськради, входили історики, краєзнавці та філологи. Нові назви обирали з майже 3000 пропозицій містян, розповів доктор історичних наук, який входив до цієї комісії Микола Бармак. Ми намагалися врахувати і старі назви, які були традиційні для Тернополя, і вони відображені в рішенні комісії, і прізвища, і визначні особи, і визначних людей, героїв, і пов'язаних з Тернопіллям. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, через перейменування вулиць тернополянам не потрібно буде змінювати документи на житло чи землю. Вносити зміни про прописку також не потрібно. Юридичним особам, підприємцям та громадським організаціям необхідно внести зміни до єдиного держреєстру. За словами Сергія Надала, термін внесення цих змін не встановлений. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.